В ефірі відкритого вечірній прес-центр. З вами Анна Гарбанчук. Курс валют, інфляція та експорт. Як живе економіка України під час 9-го місяця війни? Про це сьогодні говоримо з президентом асоціації Дніпровський банківський союз Володимир Косюга. Сьогодні в наших гостях. Вітаю. Назаєм, вітаю. Пане Володимир, як виживає, як тримається економіка України в стані війни? Треба відмітити, що українська економіка, вона створила диво. Вона після тої агресії, яка з лютого відбулася, вона втрималася, вона досить створює додаткову вартість і досі на сьогодні сплачуються податки, на сьогодні сплачуються пенсії, соціальні виплати. І Україна, ну, це дивна така держава, тому що, не знаю, після такої навали мало хто змог би, навіть в Європі, зміг би утримати економіку на плаву. Тому дійсно втрати дуже великі, але вони не критичні, і українська економіка продовжує виконувати свої зобов'язання. У нас продовжують працювати виробництва, у нас є робочі місця, створюються нові робочі місця, бізнес релокує в більш безпечні райони і продовжує існування. Тому українська економіка – це дійсно взірець стійкості і надійності. Завдяки чому тримається? Завдяки бізнесу? В першу чергу завдяки людям, тому що українці – це стала нація, яка показала, що в такі буремні часи українці можуть групуватися, об'єднуватися і ради спільної мети дійсно показувати приклад того, яким має бути повноцінна держава. А варто сьогодні з вами обговорити ринок валют. Експерти прогнозують, що перед Новим роком це буде так: долар по 50, євро по 60 і так далі. А ваш прогноз, яка наразі ситуація на ринку валют? Ну, дивіться, по-перше, прогнозувати в цій ситуації – це дуже неблагодарна справа. По-друге, євро 60, долар 50 – на сьогодні у нас паритет. На сьогодні євро і долар, вони вирівнялися. Навіть декілька часу євро був дешевше долара. І це світова тенденція. Що стосується співвідношення гривні до долара, то це дуже багато факторів, які впливають на цю ситуацію. І одний із таких важливих факторів – це попит на долар на ринку. Але для того, щоб зростав курс долара, необхідно, щоб була надлишкова гривня. На сьогодні її нема, і український уряд на сьогодні контролює кількість друкованої гривні, кількість гривні, яка випускається в обіг. І більше того, використовуючи банківські інструменти, купується зайва гривня, тобто проходить її обмеження. Там, наприклад, через випуск ОВДП, через купівлю держсертифікатів держборгу. І таким чином знімається додаткове навантаження на валютний ринок. Тому ми бачили, що був піковий курс десь близько 45. На сьогодні ми бачимо, що долар спустився до 40. І таким чином Національний банк і Мінфін показав, що вони можуть контролювати цей процес і не допустити галопуючої інфляції. Більше того, світові аналітики, вони прогнозували вже курс на 22-23 роки, і там ми не бачимо 60. Ми розуміємо, що наш індикатив – це поступове, скажімо, зростання долара до позиції, там, можливо, 45, пікове може бути навантаження до 50, але ми ще раз кажу, що ми мали приклад, коли десь близько двох тижнів долар там був дуже дорогий, а після того він потроху знижився і був навіть 39,5. Ми кажемо, зараз вулиця. Тому що курс Національного банку, він більш стійкий, він більш орієнтується на потребу в імпорті і дуже багато стримуючих факторів, які не дозволяють купувати долар за гривню для того, щоб імпортувати якийсь, скажімо, некритичний імпорт. Тому на сьогодні нема такої вільної гривні для того, щоб обвалити курс там до 50.
Але все одно, незалежності від того, чи є воєнний стан, чи немає, завжди перед новим роком курс валют так трохи підіймається. Як ви вважаєте, буде цього року також підійматися? Дивіться, ситуація нестандартна, і тому на сьогодні орієнтуватися, як було попередні роки, не приходиться, тому що чим було продиктовано зростання курсу іноземної валюти під кінець року? Тому що закривалися контракти, які були законтрактовані попередні на цей рік, необхідно було робити сплати, і тому підприємці, які за цей час заробили гривні, вони її конвертували в долар для того, щоб застрахуватися за той товар або за ті послуги, які були надані протягом року. Тому що в основному були по контрактам відстрочка. Але в цьому році ми не маємо таких контрактів, тому що розуміло, що військовий стан і всі контракти, ну дуже багато контрактів були нівельовані в зв'язку з форс-мажором, в зв'язку з тим, що військовий стан, він не дозволяє на сьогодні виконувати свої замовлення. Але дійсно, на сьогодні потреба в доларах є, тому що у нас все ж таки імпорт переважає над експортом, тому у нас є оця дельта різниці, яка закривається за рахунок або валютних резервів, або за рахунок зовнішніх кредитів. Тому потреба в зовнішніх інвестиціях завжди є у нас, і все ще залежить від того, наскільки активно будуть виконувати свої зобов'язання міжнародні донори, які там спромоглися надавати нам допомогу. Тобто нам на сьогодні вже зрозуміло, що десь близько 5 мільярдів доларів нам треба на місяць, з яких ми отримаємо близько половини в вигляді різних грантів, або кредитів, або допомоги. Іншу частину нам необхідно заробляти самим. Якщо ми будемо там отримувати своєчасно ці кошти від закордонних донорів і заробляти самі, то гривня буде стабільна. Якщо буде перекос в одну чи іншу сторону, то вона буде таким чином варіювати. Але надлишок долара, він скуповується в валютні резерви. Якщо є потреба, то валютні резерви можуть використовуватися для утримання цього курсу. На сьогодні є такі механізми, вони задіються, і я там не прогнозую якогось галопіровича обвалу курсу гривні. Володимире, продовжимо тему експорту і імпорту. У нас наразі є статистика від Міністерства економіки. Прошу, будь ласка, вивести на екран експорт та імпорт. От ми бачимо, що не дотягуємо все ж до воєнного, довоєнного рівня. Наскільки це критична ситуація? Ну, було б дійсно дуже невергідним про те, що під час війни ми можемо отримувати рівень експорту на довоєнному рівні. Бо українська економіка зазнала дуже великих втрат. Ми втрачаємо, ну, втратили великі підприємства, наприклад, Харків. Це дуже активна економічна промислова зона, той же Маріуполь, де зруйновано одне підприємство повністю, яке надавало близько там 15% світового, ну, українського експорту. Інше не працює на Україну. Стоять порти. Дуже важко на сьогодні з логістикою, тому що навіть ми в наявності, маючи товарні там позиції, там, тобто збіжжя або маслічні культури, або інший експорт, а на сьогодні ми не можемо експортувати і отримати за це гроші. Тому власне, дивіться, щодо експорту, по вартості ми в половину, тобто маємо половину довоєнних цифр. Ну, це так. Це наскільки позитивна тенденція для нас? Позитивна тенденція, що він є, що у нас є експорт, що у нас є виробництво, яке може виконувати свої зобов'язання по зовнішнім економічним контрактам. Тобто, значить, що економіка дихає, що у нас є на сьогодні виробництво, і ми на сьогодні виконуємо необхідну частину того, що відбувається. Вибачте, близько 20% було окуповано території, і навіть ті території, які відбиті і звільнені від окупації, вони не дуже швидко повертаються в господарчий обіг. Тому там треба відновлювати підприємства, там треба відновлювати активність господарську, і на це треба гроші. От тому те, що ми втримали на тій позиції, що є на сьогодні експорт, це дуже позитивно. Це дуже позитивно. Я вважаю, що це той задаток, з якого Україна почне відновлюватися після нашої перемоги. Як багато чи нам потрібно потужності для експорту, і на вашу думку, які заходи мають проводитися нами ще і світовою спільнотою задля забезпечення безпеки у морі?
Ви там це ви змішали два питання в одну кучу, тому що безпека у морі — це логістичне питання. Тобто це логістика, і вона безперечно є важливою, бо у нас є декілька каналів продажу. Один із них найбільший — це дійсно морські наші ворота, але є і залізниця, є і автотранспорт, які на сьогодні на себе взяли максимальне навантаження і не справляються. Дійсно, ті перевезення, які сьогодні відбуваються, вони перегрузили наші кордони, пригрузили там митні служби, тому що великі колонні, там 10-кілометрові колони, які не можуть, ну, якщо раніше, скажімо так, там фура, вона йшла до Європи і поверталася за 6 днів, на сьогодні це 20 днів. Якщо вона коштувала 2 тисячі доларів, на сьогодні вона стоїть 6 тисяч доларів. От. І це все, скажімо, скорочує вартість, додаткову вартість, яку отримує бізнес. І більше того, ця логістика скорочує можливість поставок за кордон або і за кордону поставку необхідного обладнання або необхідної сировини. Тому дійсно, перша справа — це логістика, друга справа — це виробництво. Тому що нам необхідно буде відновлювати ті виробництва, які були знищені, які були постраждалі. І я впевнений, що відбудовуватися вони будуть вже на нових засадах, з залученням нових технологій, залученням нових коштів. І це буде, скажімо, такий план Маршалла, який буде направлений на те, щоб не тільки держави вкладали ці гроші на відновлення України, а й приватний бізнес, який буде зацікавлений створення нових виробництв, тому що Україна — це в рамках Європи, це великий ринок і споживання, і великий потенціал для виробництва, тому що Україна — це одна з найбільш освічених націй світу і Європи в тому числі. І тому після того, як для світу Україна відкрилася, Україна, вона показала на сьогодні, що вона дійсно може керувати собою, може протиставляти зовнішній агресії, то це відкриття може бути таким драйвером, який підштовхне і європейську економіку для зростання, і світову також таким чином. Україна, я вважаю, це, скажімо, таке диво економічне майбутніх там 20-30 років. Я правильно вас розумію? Тобто, в тому числі, після перемоги України в нас буде це такий перший післявоєнний період, перші роки, це найбільший шанс наростити максимально експорт і навіть наростити його більше, ніж до війни. Дивіться, ВВП, воно не складається тільки з експорту. ВВП складається з споживання в тому числі. Тому питання в тому, що Україна отримає в результаті війни не тільки кошти за там компенсації або репарації, але в першу чергу отримає ті ринки, які були там штучно звільнені від присутності Росії або Білорусі, на тих ринках, на яких ми не витримували конкуренції. Більше того, та сировина, яка на сьогодні є в Україні, її немає в Європі, і Європі вона потрібна. І на ті ринки, на яких була Федерація Росії, на ті ринки можуть виходити виробництва українські і продавати свої ресурси і переробки, не тільки там першого ступеню переробки, а дійсно вже в товарній продукції. Тобто це механізми, це там автомобілі, це станки. Тому нам треба відбудовувати якраз ті галузі, які мають більшу вартість додаткову, щоб ми продавали не просто там тонну металу або тонну збіжжя, а продавали вже там автомобіль, який важить тонну, але він коштувати буде в десятки і в сотні разів дорожче, ніж саме сировина. Тому нам треба в цьому напрямі думати, і це цікавить Європу в тому числі. Тому що вони на сьогодні, в них проблема на сьогодні з територіями, проблема на сьогодні з енергоносіями, а Україна в цьому плані, вона профіцитна. Не дивлячись на те, що на сьогодні відбувається в енергетичній сфері, але Україна загалом енергетично профіцитна держава. І є два шляхи: або імпортувати цю енергетику і розвивати виробництво у себе на території, де велика вартість робочої сили, де треба налагодити логістичні шляхи для того, щоб туди поставляти комплектуючі, або виробництво відбудовувати в Україні, і логістично це буде дешевше і економічно доцільніше.
Ну, таким чином Китай, який на сьогодні є там другою економікою у світі, він після 80-го року з аграрної країни став на сьогодні за 30 років одною з провідних економік світу. Тому Україна може піти по шляхам навіть не Китаю. Там є на сьогодні у нас... Шляхом України. Так, ну, але це буде унікальніше. Є Сінгапур, є Гонконг, є там Корея, яка прикладом є, Японія, яка післявоєнна відновилась дуже швидко. А ви зговорили за репарації. Хочу вас запитати, чи вірите в це, що Росія буде виплачувати нам репарації? А ніхто її питати не буде. Тобто вчора ООН вже прийняла постанову більшістю голосів про те, що це питання почати розглядати. Дивіться, ну, ми кажемо про світ капіталу. Капіталісти, вони ніколи не вкладають гроші ті, котрі неможливо повернути. Дійсно, є, скажімо, моральне зобов'язання, є необхідність захистити там загальнолюдські цінності, але капіталісти, вони ще й розуміють, що гроші повинні бути в обігу і повинні повертатися. І тобто спалити гроші на те, щоб Росія отримала по сусалам і все забути, ніхто не буде. Вони будуть зацікавлені в тому, щоб ці гроші були повернуті загалом в обіг. Вони не хочуть отримати ці гроші, ті, що дали Україні. Вони хочуть, щоб ці гроші повернулися в Україну, тут заробляли, і вони з цього мали зиск. І Європа, ну дивіться, на зараз саміт G20, там Сі Цзіньпін із Байденом, вони зустрічалися і зрозуміло, що вони прийняли концепцію подальшого розвитку світу, тобто він буде біполярний, не багатополярний, а буде один вектор азіатський, і інший вектор буде євроамериканський. От питання, в якому векторі знаходиться Україна, у нас не належить. Ми навряд чи будемо в азіатському векторі. Тому, якщо ми будемо належати до європейського вектора, і тоді Європа буде зацікавлена, щоб Україна була взірцем, яким чином можна підняти економіку навіть такої країни, яка б зазнала великого руйнування внаслідок втручання військового. Тому у України є всі шанси стати економічним лідером і таким чином підтягнути за собою, підняти свою економіку і підтягнути економіку Європи, яка на сьогодні страждає. А, Володимир, також хотілося б сьогодні з вами обговорити індекс інфляції. Ми підготували також візуалізацію, індикатор від Міністерства економіки, на якому рівні в нас наразі інфляція. Прошу показати на екрані. Ну, ми бачимо 22% інфляції в державі, яка страждає від військового вторгнення. Якби було 220, воно б нічого дивного не було. А 22, ну, щоб було зрозуміло, тут необхідно було прикласти, наприклад, інфляцію Прибалтики. Літва 17. Розумієте, так? Тобто там Британія щось близько 14 або 12. Тобто на сьогодні весь світ на сьогодні вже є двозначну інфляцію має. При тому у них немає війни, а в Україні йде війна. І у нас інфляція на сьогодні утримується в середніх рамках. Я кажу, що це дійсно оцей одне з прикладів дива українського, коли українська економіка утримується на цьому плаву. Я розумію, за рахунок чого утримується? Того, що у нас дійсно не зростають необхідним чином там пенсії, соціальні виплати, зарплати, але вони виплачуються і в обігу зберігається наша національна валюта, більш того, банківська система, вона працює. Чи як працює? І більше того, ми бачите, звільнений Херсон, і там відкриваються відділення банків. От, зразу. Тобто, економіка на сьогодні, це дійсно, ще раз повторюю, не буду повторяти ще декілька разів, що це диво, що ми маємо таку інфляцію на фоні того, що у нас відбувається. Скільки коштів на сьогодні нам, скільки нам вартує на сьогодні війна і вторгнення, і при тому ми можемо утримувати в якихось логічних рамках. Тому це добре. Я вважаю, що це добре. Ми могли мати набагато гіршу картину. Більше того, якщо ви побачите рік до року, да, то там у нас була інфляція близько 9%, от, а на сьогодні маємо 22%. Тобто 11%. Ну вибачте, 9% мирний рік і 11% військовий рік. Ну, тому я не вважаю, що це критично. Знову ж таки, завдяки світовій підтримці. В тому числі. В тому числі. Так. Але просто підтримка, вона не дає можливість обертання обігу. У нас працює, ви вийдете, будь ласка, на вулицю, ви подивитесь, що у нас працюють магазини, у нас працюють перукарні, у нас працюють ресторани, у нас працюють там виробництва. У нас на сьогодні дуже великий пул, і Дніпро навіть з його приклад, тому що ті бізнеси, які знаходилися в території, яка на сьогодні або обстрілюється, або була під окупацією, вони релокували сюди.
І дуже багато виробництв тут працюють. Люди, які приїхали сюди, вони тут отримали роботу на ту ж саму роботу, яку вони тримали у Маріуполі, наприклад. Більш того, от в контексті Дніпра і 24 лютого, і 25 лютого багато магазинів, багато аптек працювали, не зачинялися. Кав'ярні працювали, ресторани працювали, бо є такі, хто навіть не зупинявся, причому паралельно волонтерили. Ну ось тепер ми маємо власне такий результат. Якби економіка зупинилася і вона встала, ми мали би цифру з нулями. Тобто не 22%, а 220% була б інфляція. І при тому, що нам необхідно було б ці гроші друкувати додатково і наповнювати незабезпеченою гривнею ринок. І це дуже погано. І ще таке до вас дуже цікаве питання. Націоналізація банків, що дотичні до кремлівського режиму. А що значить дотичні? Вибачте, я це от мені таке питання. А яким чином ця дотичність там оцінюється? Хто її вклав, що вона дотична? Ну, знову ж таки, такого механізму і чіткої характеристики, які банки дотичні до кремлівського режиму, у нас навіть ще немає. Тобто це, ну, можливо, підозри до там, власників там, певних. Я розумію, про що ви кажете. Тобто давайте, да, немає чіткого механізму. Ще після 2014 року, після початку війни, дійсного початку війни, ті банки, які мали відношення до Росії, де був Росія як держава була в капіталі, ті були виведені з ринку. Тобто ми знаємо, які ці банки, це були там і ПІБ, Промінвестбанк був, і там Мрія, ВТБ, тобто оці банки, де в акціонерах була Росія як держава. От. А інші банки, де в санкційний список потрапили власники, то по ним інше питання. Тому що сказати, що вони дотичні, ну, де докази? Дійсно, там їхні якісь паралельні структури на сьогодні працюють в Росії, це один із признаків, то, що він є. Але з іншого боку, ці банки надають роботу українцям, вони не вводять свій прибуток, вони вкладають сюди свої гроші. І тут потрібно бути дуже обережними, тому що ми вже, напевно, більше 15 років йдемо по шляхам націоналізації банківської системи. На сьогодні, не знаю, близько 75% банківського обігу – це державні банки. І це приводить до того, що банківська система перестає бути конкурентною. Тому що конкурувати комерційним банкам з банками державними дуже важко. У них дуже багатий власник. От. І держава може за рахунок наших коштів докапіталізовувати кожного року на мільярди ці банки і в незалежності від їх фінансового результату. Комерційні банки такого впливу не мають. Тому механізм націоналізації або зміни власника треба дуже ретельно прораховувати, тому що, скажімо, чи принесе воно якийсь там позитивний результат для перемоги України, це питання, а негативу може бути багато, тому що в цих банках є кошти наших українських і підприємств, і людей, це робочі місця, і якщо у нас є ефективний механізм, який зможе зберегти цей банк для України і використовувати його для, скажімо, інтересів України, то треба над цим дуже думати і таким чином шляхом йти. Бо ми вже націоналізували. У нас 4 державні банки, з яких 2 націоналізовані. Володимире, і на десерт все ж так. Десерт, добре, давайте. Іпотечне кредитування. Особисто ви б його оформили, і чи бачите ви вже наразі якісь проблеми? Чи призведе воно до підвищення цін на ринку нерухомості? Такого, ну, глобального? Практично завжди наявність доступного іпотечного кредитування дає поштовх іпотечному ринку. Але знову ми знаходимося в ситуації, коли на сьогодні нерухомість може не мати ціни. Приклад, Київ, де нерухомість завжди була сама дорога в Україні, і вона була завжди дуже коштовна. На сьогодні деякі аналітики кажуть про те, що ринок іпотеки Києва на сьогодні знаходиться на найнижчому щаблі, тобто реальні там угоди вони складають десь 35-40% від ринкової вартості довоєнної.
І ця ситуація буде, може, ще погіршуватися. І це пов'язане не тільки з обстрілами, а якраз тому, що енергетична і критична інфраструктура, вона зазнала поразки, і на сьогодні вимикання світла, відсутність води в зв'язку з цим, відсутність якихось благ, вони привозять до того, що люди змушені приїжджати в більш безпечні райони з одного боку, з іншого боку змушені продавати свої там нерухомість, свою за безцінь. Це якраз стосується тих, хто купували за попередні роки там декілька квартир для того, щоб їх здавати. І на сьогодні сплачувати за них комунальні платежі, але ніхто її не знімає, то краще на сьогодні вийти в гроші. Більше того, дехто з них, вони навіть не мешкали на території України. Вони інвестували за кордону, вони мешкають там, десь в Іспанії, а на сьогодні їм краще там отримати 60-70 тисяч за квартиру, яка коштувала 250, але це живі гроші і ну, люди можуть не вірити в Україну. Що стосується пересічних громадян, то я б на сьогодні у тих, хто має там бажання поліпшити свій житловий стан, в перспективі там піврічний, річний або річний, то на сьогодні розглядав би дійсно реальне придбання. Але як банкір я скажу, що це буде важко зробити в іпотеку, тому що якраз оці всі фактори, вони вказують на те, що неможливо оцінити вартість того чи іншого об'єкту. Хоча держава на сьогодні вже презентувала програму дешевих кредитів для військових, для робітників освіти, для медиків. Це ті 7%, вірно? А це 3,5-7, мабуть, ще 3%. Ага, це 3. І було озвучено про те, що після Нового року ця програма може бути там доступна для всіх мешканців України. І це дуже цікаво, тому що нам необхідні драйвери для запуску економіки, а будівна галузь є одне з таких, що одне робоче місце в будівельній галузі дає там щось 15-17 робочих місць споріднених. Тобто для того, щоб тобі произвести квадратний метр житла, тобі необхідно, щоб там цегловий завод працював, металургійний завод працював, цементний завод працював, кар'єр працював, пісок необхідний, більше того, там шпалери хтось повинен випустити, хтось повинен вікна вставити. Тобто таких набирається 17 сміжних спеціальностей. І тому зростання іпотеки, зростання будівництва, зростання ремонту – це дійсно великий драйвер, який може підштовхнути українську економіку для відновлення. У нас є території, які зазнали дуже великих руйнувань, і туди необхідно вкладати кошти. І туди, і дійсно можуть направитися якраз ці іпотечні програми, але це питання стоїть наразі тоді, коли ми будемо мати гарантовані території, які будуть захищені від ну, хоча б ракетних ударів. Ми розуміємо, наземна операція, вона вже йде своїм шляхом, але ракети там і ці безпілотники, вони хоч і невеликий відсоток, але вони все ж таки потрапляють до наших міст, і це треба закривати. По мірі того, як буде закрито небо, як буде встановлені системи ППО, дійсно може бути відновлення і кредитування навіть до того, як ми переможемо військовим шляхом. Дуже дякую вам за розмову. Я нагадую, що сьогодні в наших гостях був президент Асоціації Дніпровський банківський союз та кандидат економічних наук Володимир Косюга. Дякую вам. Дякую навзаєм. Говорили про економіку України, яка фантастично тримається вже на 9-му місяці війни Росії проти України. З вами був телеканал «Відкритий», вечірній прес-центр. Дякуємо, що нас дивилися. І слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам!